Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». В НАТО заявили тим часом, що українські дрони вже вивели з ладу 10% нафтопереробки у Російській Федерації. Про це повідомив журналістам неназваний посадовець Альянсу. Вчора в Брюсселі, як ми знаємо, відбулося засідання в штаб-квартирі НАТО Ради Україна-НАТО. Це був день народження НАТО, фактично, день створення НАТО. У 49-му році, саме 4 квітня, НАТО взагалі створили 12 членів-учасників, підписали таку угоду. І от 75-ліття НАТО фактично відзначали якраз під час розмови чи в ході розмови з Україною, оскільки Україна, ймовірно, буде наступним членом НАТО. Нам би хотілося, аби це сталося якнайшвидше. Йшлося про співпрацю, про посилення оборонної підтримки, яка гостро зараз необхідна нашій країні. Ну а потім вже під час розмови, скажімо так, у кулуарах представники високого рівня рангу НАТО коментували своє бачення ситуації по конфлікту, власне кажучи, з Росією і по російській агресії. І один зі співрозмовників зазначив, що у березні Росія помітно збільшила імпорт бензину з Білорусі, де теж НПЗ розташовані. Як ми знаємо, Білорусь досить активно нафтопереробкою займається. І зробили це росіяни, імпортують вони бензин із Білорусі, аби стабілізувати ситуацію, внутрішні ціни на внутрішньому ринку, оскільки серйозно ситуація похитнулася після ударів українськими дронами, безпілотниками по різних НПЗ. Ми зараз бачимо деякі кадри, як палають там НПЗ, скажімо так, в Нижньоновгородській області, в Рязанській області, в багатьох інших. І ці удари продовжуються, попри те, що росіяни, таке враження, навіть пробували в західній пресі розігнати хвилю, що США проти. Сполучені Штати забороняють Україні бити по НПЗ на території Росії. Забороняють чи ні, або просять не бити, чи не просять, але ці удари продовжуються далі. І от йде мова зараз про те, що від 10 до 15% переробки нафти на бензин, на інші нафтопродукти у Росії зупинилося. Тобто зменшилися ці потужності значно, причому зменшилися вони на європейській частині Росії, географічно європейській, не ментально, а географічно. Тобто в межах цієї 1000-кілометрової зони вони ще на більший відсоток зменшилися, оскільки удари відбуваються саме от у зонах, скажімо так, досяжності українських дронів, недалеко від України, відносно недалеко. Це і від Санкт-Петербурга до півдня Росії, до Сочі, до Краснодарського краю ці удари відбуваються постійно. Є ще нафтопереробні заводи в глибині Росії, на Далекому Сході, їх менше, насправді, кількісно, але от вони поки що у відносній безпеці. Ну і якраз прогноз від цього натівського високопосадовця полягає в тому, що в подальшому, на його думку, все менше і менше таких об'єктів, НПЗ, російської енергетичної інфраструктури об'єктів будуть захищеними від потенційних ударів, а на російську економіку в цій сфері чинитиметься все більший і більший вплив. Тобто, наразі бачимо в Альянсі нічого проти таких ударів не мають абсолютно, і українські дрони продовжують летіти і бити по НПЗ на території Росії. Ну, тим часом ми бачимо, що все більше високопосадовців і наших партнерів, зокрема, наприклад, у Пентагоні, кажуть про те, що США не забезпечують Україну можливостями для ударів поза своєю територією. Відхрещуються. Кажуть, що це не вони, це не їхнє озброєння, все окей. Наприклад, вчора речник Пентагону генерал Патрік Райдер сказав, що допомога, яку ми надаємо Україні, призначена для того, щоб вона могла захистити та повернути свою суверенну територію. Ми не надаємо жодної допомоги для використання поза цими межами. Ну і насправді не дуже то воно і потрібно, тому що, зокрема, в нашому головному управлінні розвідки днями коментували буквально, що ці українські добрі безпілотники – це виключно наша розробка, яка може долетіти вглиб на територію Росії. І от радіус дії буде тільки збільшуватися. Тому, відповідно, справді, тут, скажімо так, іноземна зброя НАТО не працює по території Росії. Це виключно якісь добрі українські розробки, українські безпілотники, які можуть, нагадаємо, долати відстань в 1000-1200 кілометрів і вражати дуже глибоко на території Російської Федерації військові об'єкти. Тож, як то кажуть, посадовці НАТО, американці, Пентагон можуть заспокоїтися. Жодний їхній, як то кажуть, боєприпас не буде використовуватися на території Росії. Я тут трохи з сарказмом прокоментую, коли Патрік Райдер, цей генерал-речник Пентагону, говорить, що ми
жодної допомоги Україні не надаємо для ударів там по Росії, то крапку можна ставити вже на першій частині речення. Ми жодної допомоги Україні не надаємо. Крапка. Ну, бо це факт. Ми бачимо, що вже тривалий час Сполучені Штати нічого надати нам особливого не можуть, бо гроші закінчилися, Конгрес не голосує. Тим часом Політіко пише про те, що в Байдена ведуть непублічні перемовини зі спікером Джонсоном і намагаються його так кулуарно, неофіційно якось переконати, все-таки поставити на голосування питання оборонної допомоги Україні. От помічники, радники Байдена намагаються от такий непублічний діалог з Джонсоном вести. Невже цю важливу справу доленосну доручили Джейку Салівану, бо хто ще з помічників Джо Байдена може бути відповідальний за такі от питання, за таку сферу діяльності Сполучених Штатів. Ну, поки що, власне, дуже багато знаків питання невідомих у цьому рівнянні, тому що в Джонсона там свої публічно, скажімо так, виступи і пропозиції на цю тему. Він каже, оновити взагалі цей законопроект і в кредит Україні допомагати, а ще конфіскувати російські активи на користь України. Ну, коротше кажучи, будує політичну кар'єру. Чоловік, як то кажуть, на повну силу абсолютно використовує можливість максимально цю, яка в нього зараз з'явилася, виступати на глобальному рівні. Майк Джонсон мається на увазі.